неділю, 12 березня, у Смілі відбувся грандіозний концерт «І на оновленій землі». Вже сама назва говорить, що тематикою концертної програми були твори Тараса Шевченка. Їх виконували сестри Тильнюк в супроводі Національного президентського оркестру. Геній українського народу Тарас Шевченко є уособленням непереможного духу української нації, написали в анонсі до свого концерту музиканти. Їх акція – це шана великому Кобзареві. Сестри Тильнюк були не лише солістками, а й збагатили концертну програму розповідями про особистість Шевченка. Не женися на багатій, не женися на бідній, взагалі не женися. Так писав Шевченко, коли йому було 30. Коли він був молодий, зухвалий, веселий, вільний. І писав до свого брата, тік можу, нікому тепер не кланяюся, бо я є вільний. Одному лише Богу можу кланятися. І так він собі уявляв свободу чоловіка, вільного козака, поета, художника. Не женися. Не женися на убогій. У парі Національного президентського оркестру були дуже відомі композиції. Подарували вони смілянським глядачам і гімн України в оркестровій обробці композитора Юрія Шевченка. Своїм завданням і Національний президентський оркестр, і неймовірний український вокальний дует народних артисток України «Сестер Тильнюк» ставлять гартувати патріотичний дух нації. У рамках концерту був і блок «Пісні війни». Одна з композицій на слова відомого українського актора Романа Семисала. Нині він служить в ЗСУ. Прийшла у березні зима, прийшла негода, як чума. Пропустив таку концертну програму, багато втратив. Колектив Національного президентського оркестру разом з військовим диригентом, підполковником Максимом Гусаком – музиканти найвищого рівня. Розумію, що для вас сьогодні більшість пісень – прем'єри, і сам колектив – це для вас також прем'єри. Думаю, сьогодні велике щастя для вашого міста бачити таких високих професіоналів, таких фантастичних музикантів. Взагалі це має бути майже свято національного рівня Сміли, як мінімум, тому що таких музикантів можна дуже рідко побачити. Можна побачити різних, але ось таких – це справді дуже рідкісна нагода. Тому вітаю вас сьогодні з цим великим святом.
Глядачі у залі, серед яких теж було багато військових, стоячи проводжали колектив та солісток. Завершили виконанням на біс композиції «Мої предки владали землею, їм належала ця земля», музику до якої написали сестри Тильнюк.